В Ізмаїлі у шкільному сквері пройшла традиційно 64-та виставка «Під відкритим небом». В цьому році вона носила офіційну назву «Міський етап всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної, декоративно-прикладної творчості учнівської молоді та початкового технічного моделювання». Станция юных техников каждый год является организатором этой выставки. Очень разнообразная техника, работы отличаются высоким уровнем, работы просто вызывают восхищение не только детей, но и взрослых. Ну, поэтому добро пожаловать, я хотела бы, чтобы вы сами и ознакомились с экспонатами и с нашими участниками. Свої роботи представили учні загальноосвітніх шкіл міста, політехнічного і українського ліцеї, вихованці Палацу дітей та молоді та станції юних техніків, а також школа «Стежинка» і творча майстерня «Бусинка». Експонати, створені вмілими руками юних ізмаїльчан, зацікавили не тільки дітей. Тут можна було побачити різноманітні вироби з дерева і паперу, картини з вовнем, які іграшки та різноманітні сувеніри. Щороку ми бачимо, що талановитих дітей становиться все більше і більше, і школа щороку виставляє багато робіт. Роботи представлені в різних номінаціях – це і декоративно-прикладне мистецтво, різьблення по дереву, виготовлення виробів з бісеру, виготовлення з алмазної крошки, виготовлення історико-технічне стендове моделювання, виготовлення історичних моделей. Окрім історико-технічного, ще представлені спортивно-технічні моделі, знову ж таки, гуртки станцій юних техніків. Крім того, кожна школа представляє в цих номінаціях свої витвори. Для відвідувачів виставки викладачі гуртків «Сюд» провели майстер-класи з бісероплетіння, виготовлення об'ємних листівок і плетіння килимків зі смужок тканини. А юні радіоаматори демонстрували антенну, яка допоможе військовим, прикордонникам, а також рятувальникам у надзвичайній ситуації. В случае каких-то экстремальных ситуаций это остается единственный вид связи, который обеспечивает жизнедеятельность общества. И хорошие примеры, допустим, американцы, когда у них были эти два близнеца разрушены в Нью-Йорке, там оказались все полностью радиосвязи, которые были на тот момент, включая мобильную, все эти аварийные службы. В общем, весь Нью-Йорк сразу парализовало, потому что связи не было. И радиолюбители США, они обеспечили эту связь первые самые сложные сутки, там несколько суток, с помощью своей радиолюбительской аппаратуры. Учасники колективної радіостанції «Сюд» вихованці Миколи Лавреки в прямому ефірі спілкувалися з радіоаматорами всього світу. Я занимаюсь радиосвязью где-то 2 года. Вот, когда пришла, ну, совсем ничего не умела, но это увлекательно, интересно, потому что это не просто, ну, развивает, во-первых, мышление, потому что ты должен понимать, должен запоминать много, например, на какую частоту тебе нужно выйти. Потом это развивает слух, потому что если будут сильные помехи, то тебе нужно будет услышать позывные. Это много новой лексики я выучила. Это безумно интересно. Я даже, ну, какое-то время собиралась поступать на радистку. Вот. Ну, я считаю, что это очень интересное занятие. Мы изучаем не только радиосвязь, но и технику, как это все устроено. И, ну, всех приглашаем к нам на станцию юных техников. І це далеко не все, чим дивували відвідувачі учасники виставки дитячої творчості. А вони ще раз довели, що в Ізмаїлі підростає гідна заміна з умілими руками і світлими головами. Журі відбере кращі роботи, які будуть відправлені в Одесу, в обласний гуманітарний центр для участі в обласному етапі всеукраїнської виставки. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.